Цей люк у парковій зоні поряд із будинком номер 279 по вулиці Соборній з'явився більше року тому. Рили екскаватори, все, так і так. Просто ми з дітьми наблюдали, з вікна було цікаво. По-моєму, вони ще тоді були маленькі. Це, мабуть, було не цим літом, а цим. Ну, а... бачили, якісь там мережі прокладали. Если честно, в том-то и дело, что я не видела этого. Я просто видела, что они прорыли. Наприкінці минулого року з-під люка почала регулярно хлюпати вода з нечистотами та неприємним запахом. Вона бере початок з каналізаційного люка і потім ось вона таким досить значним струмком річкою витікає вже в сторону парка хіміка. Вона ось все залито і видно, і навіть... запах передається. Нечистоти затопили усю паркову зону навколо каналізаційного люка. Звідси разом із дощовими водами ще вчора усе текло вниз до вулиці Князя Острозького, де розташовані торгові точки, піцерія та парк відпочинку. Живемо і нюхаємо те все. Воно нам, ну, дійсно неприємно. Це не відкриті не двері, не вікна. Це дійсно екологічна така проблема і потерпає наш будинок, а далі за нашим будинком через дорогу є парк «Культура хіміків», який теж має і зону відпочинку, і дитячі майданчики, і є озеро, де теж люди відпочивають. І воно рано чи пізно піде і туди. Нищиться парк, ходять діти. Гуляй, зараз канікули, дітвори море. Оці всі нечистоти на взуті, я не знаю. Якщо зараз кажуть, що кругом такі проблеми з інфекційними хворобами, то я не знаю, що ми розпліднюємо. Сьогодні вранці Лариса Красновська пішла до міського управління житлово-комунального господарства. Управління не є замовником будівництва, але саме тут 3 роки тому дали дозвіл на прокладання каналізаційної мережі, адже документ, твердять, мав усі погодження. Це витяг з проєкту, де нанесена мережа і куди вона мала проходити. Що саме цікаве, що я так припускаю, раз ви говорите, що приватні будинки ви купили, там, то це, видать, приватний забудовник найняв організацію, яку я назвав «Рівнеагреспенспонтаж», і згідно проєкту розробленого, проклав мережу. Причому на проєкті також є погодження Рівнеоблводоканалу. І дозвіл на вризку у люки, в мережі, водоканалу. За ці 3 роки я вважаю, що забудовник приватний, який будував цю каналізацію, мав би передати облводоканал на обслуговування. Він цього не зробив. Цю інформацію підтвердили в Рівнеоблводоканалі. Балансоутримувачем мережі там назвали концерн «Східноєвропейський будівельний альянс» забудовника «Золотої підкови» Довгобуду, розташованого поряд із підтопленою парковою зоною. Ця мережа їхня, згідно цього договору, згідно, який в нас між нами є і ними, підписані, чітко поставлені печатки і підписи. І вони зобов'язані, як балансоутримувачі, як власники цієї мережі, обслуговувати і не допускати таких аварійних ситуацій. А якщо вони дійсно мають місце, то терміново ушкоджувати, терміново їх виправляти і робити так, щоб вона працювала. А виходить так, що ми, працівники водоканалу, стаємо заручниками таких ситуацій. Вчора, по проханню місцевої влади, ми були винуждені послати нашу бригаду, наших хлопців, які виїхали і ліквідували це пошкодження на мережі, яка не є наша. Зрозуміло, що ми ліквідували безкоштовно. Така експлуатація мереж. Кидають все, що не попало в каналізацію, того і вона забивається, там 300-та труба, і то умудрились її забити. Я зранку їздив, дивився, я в 9 годин був, там вже нічого не тече. Після завершення будівництва мережі передаються на баланс облводоканалу, чи немає? Так, ми будемо їх передавати, звичайно. Коли, чи можна дізнатися? Я думаю, в січні місяці передамо. Це треба рішення сесії. Ці кадри ми відзняли за декілька годин до виходу сюжету в ефір. Зараз вода з нечистотами з-під люка не хлюпає. Телеканал РТБ продовжить відстежувати ситуацію. Роман Сверида, Сергій Савта, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».